Усім привіт! Renault Zoe. Посторонній звук підвіски. Зняв колесо. Ось у нас стійка стаба. І ось тут очищаємо і відкручуємо. Там таке ж саме є місце для шестигранника або зірочки, як які тяги. Зараз вставлю і буду відкручувати. В нових тягах нема шестигранника, ось тут є, ось тут під ключ. Підважую, надавлюю і завожу. Обов'язково, коли зажимати гайки, треба тримати, щоб не прокручувалось. І тут, і тут. Інша сторона, так само чистимо різьби, якщо потрібно, змащуємо і відкручуємо. Стуків більше нема. Зустрінемося в нових відео. Пока-пока.